У своїй команді Яна – воротар. Дівчина знає, головне – не подарувати можливості супернику забити гола. І хоча займається не так давно, чітко бачить своє майбутнє у футболі. Хоче потрапити до складу національної збірної. Зараз дівчина на шляху до мрії, утім від гри в футбол уже отримує користь. Це спорт, там можна добре побігати, і скинути вагу, і накачати ноги, там, і можна попасти навіть в збірну України, пізніше, якщо займатися добре. Перша зустріч відбулася не на користь хмельничанок, утім поразка дівчат не засмутила. Було важко сьогодні, ще й сонце дуже було. Думаємо, що цю гру виграємо вже. На майданчику дівчата зіграли з хлопцями, та це не стало несподіванкою. До такої зустрічі футболісток готували заздалегідь. Є завжди різниця між хлопцями і дівчатами. Хлопці чуть швидші, навіть якщо вони менші за дівчат, вони все одно швидше в футболі розбираються, ніж дівчата. Ну, дівчата не відстають. З такими тренуваннями, як у хлопців, то дівчата ні в чому відставати не будуть. Позмагатися за першість приїхала і команда з Луцька. Привіт з діток 2006 року народження, які займаються в дитячій юнацькій футбольній школі, які тренуються вже другий рік пішов нам. Дітки приїхали попробувати свої сили в місті Хмельницького. Тож на майданчику футболісти зі стажем і новачки, та всі об'єднані футболом. А це одна з головних вимог до учасників турніру. По-перше, це дитяче свято. І якщо б виявили бажання приймати участь у нашому турнірі любі, навіть дворові команди, вони б грали. Це для дітей зроблено. Тобто тут немає такого критерія по відбору дітей. Діти всі однакові і діти всі мають займатися спортом. Цього року до проведення спортивного свята долучилася громадська організація «Учасники АТО Хмельниччини». Її представники розповідають, футбол загартовує, тож залишитися осторонь не змогли. Спорт, він закаляє. Саме головне – бути разом, бути єдиною командою, тою командою, яка може перемогти. Змагання триватимуть 2 дні. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.